Ювілей девізу «Зимових свят». Традиційному українському щедрику виповнилося 100 років. Цікаво, що вперше ця пісня пролунала за українськими кордонами у США. А створив легендарну щедрівку композитор із Дніпропетровщини. На честь дня народження щедрика в оперному театрі Дніпра відбувся концерт. А головною родзинкою заходу стала та сама столітня пісня. Як це було, розкажуть наші журналісти. Практично кожен українець знає цю пісню на пам'ять. Саме із нею асоціюються усі новорічні свята. А сама лише музика навіює приємні дитячі спогади. Однак далеко не всі знають, що вперше наш український щедрик прозвучав в Америці. А створив її Микола Леонтович, композитор родом із Дніпропетровщини. Англійською відома пісня звучить так. Днями девізу зимових свят вже 100 років. На честь цього ювілею у Дніпропетровському оперному театрі відбувся концерт. В теперішній час, який зараз є дуже важкий, нам потрібно також свято. Потрібно свято, щоб десь трошки відволіктися від сьогодення, від цієї трагедії, яка зараз відбувається. Потрібно свято нам всім. Тому є цей концерт. Родзинка концерту – дитячий хор. Серед виконавців і діти-переселенці. Я побачила об'яву на театрі і записалася на прослуховування. Прийшла, прослухалася і мене взяли. В мене з'явились нові друзі. Нове заняття. Мені дуже подобається в хорі, тому що я не була в такому хорі, як цей. У мене змінилися настрої і душевний стан, тому що на сцені дуже класно виступати, і в мене тільки перші місця. Діти мають ентузіазм до занять, кажуть у театрі. За короткий час вони стали частиною колективу і знайшли нових приятелів. А ще нові театрали вдало доповнюють концертну програму. Многие говорили, что, наверное, опасно, наверное, не время, давайте подождем, потому что сирены, обстрелы и так далее. Рискнули на эту историю. Естественно, когда идут репетиции, когда идут уроки у детей, то и сирена мы прерываемся. Мы прерываемся, спускаемся в безопасное место. Жизнь в театре стала интереснее с появлением детского хора, и концертные программы наши стали тоже более разнообразны. Театр готується до нової прем'єри. Вже 18 грудня – мюзикл «Снігова королева». І, звичайно ж, за участю дитячого хору. До перегляду запрошують усіх. Дар'я Пшенична, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий».